знижки представляють єдині знижки на Nurofen Express Forte. 10% в аптеках подорожник, БАМ та ОЩА. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам. 15% в аптеках подорожник, БАМ та ОЩА. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Зараз про те, від чого кров холоне, фактично. Я бачив у Superhuman центрі у Львові, як роблять з 3D-принтеру справжні протези. І це вражає. Як просто фактично от принтер, я не перебільшую. На твоїх очах вибудовує. Так, абсолютно. І це така міцна, моцна штука, яка є протезом. Але про те, що будинки роблять з 3D-моделі, я в кіно бачив, я чув, а в Ірпіні під Києвом вже є такий будинок. Ми зараз можемо там з нею довго розказувати, але Христина Бековець зараз вже там, вона розкаже, покаже, зайде, може навіть там трошки поживе, якщо пустять. Христина, покажи, будь ласка. Христі, тобі слово. Колеги, вітаю. Знаєте, такий будинок, що я справді не проти тут пожити. По моїм відчуттям, я от, знаєте, ніби перенеслася в якесь майбутнє. І насправді, скажімо чесно, мій мозок ще не до кінця усвідомлює, що ось цей будинок, який ви зараз бачите за мною, він надрукований, власне, на 3D-принтері. Але я все помацала, все подивилася, все перевірила, і так, він дійсно справжній, і він дійсно міцний, а не так, як собі ми уявляємо, там, коли принтер щось друкує. Але ось перед тим, як провести вам екскурсію, що я зроблю буквально там за пару хвилин, я хочу трошечки розповісти, переповісти історію людей, які вже отримали ключі від цього будинку і вже, власне, майже сюди заселилися. Це родина загиблого нашого захисника Ярослава Березова. Ярослав на усьому місці, на усій території, де ми зараз перебуваємо, до початку повномасштабного вторгнення, він будував будинок для своєї родини власноруч. Але в березні, під час окупації Київщини, ось сюди, в двір і, власне, частину будинку зайняли російські військові. Тоді Ярослав з дружиною Наталою і двома доньками, вони були вимушені ховатися у погребі власного будинку. І навіть, власне, ось з того погребу, коли родина там перебувала в страху, вона там ховалася, Ярославу вдавалося коригувати вогонь наших хлопців, наших ЗСУ. І ось цей вогонь, оскільки російські військові знаходились в дворі, і ось цим самим він, ну, спрямовував вогонь буквально на свій будинок і на родину, яка знаходилася в погребі цього будинку. На щастя, Ярославу вдалося вивести свою родину з окупованого Ірпеня, і тоді чоловік одразу пішов до лав Збройних сил України. Проте, на жаль, вже зовсім скоро, в листопаді 22-го року, він загинув під Бахмутом. І от, крім цього, ще й будинок одразу, ще в березні, він був зруйнований. І коли родина повернулася от сюди, на цю територію, на рідну територію, до будинку, який будував їхній батько, батько, який загинув, захищаючи Україну, їм вже, власне, родині жити було ніде. Але ось бачимо зараз на цьому місці побудований новенький 3D, новенький будинок за допомогою 3D-принтера. Я впевнена, що всім дуже-дуже цікаво взагалі побачити, що ж там всередині, як взагалі цей будинок облаштований і як виглядає просто якесь щось неймовірно унікальне і щось на грані фантастики. Тому прошу вас всіх зайти. І ось, власне, зараз нас зустрічає дружина Ярослава Наталії, старша донька Анна, і господарів, які буквально нещодавно отримали ключі від цього будинку, нам зараз і покажуть, що вони тут встигли вже облаштувати, як у них тут все розташовано. Наталія, Анно, доброго ранку. Доброго ранку. Розповідайте, що у вас тут, як бачу, що просто неймовірно гарно, чесно. Вітаємо вас в нашому надзвичайному, незвичайному будинку новому. Це наша вітальня. А, ну так, бачу, велика, дуже світла, прозора кухня. Так, кухня-студія. Кухня – це просто наша мрія така, зі Стравком. Ну, це прям мамина мечта. Мама буде тут. Мріяли саме про таку кухню? Так.
Щось вже встигли сюди принести, занести, якийсь, можливо, посуд, що ще? Тарілочки вже занесли. О! Потрошки. Потрошку. Вже представляємо, де що буде стояти, як будемо готувати, вранці каву пити. Коли побачили ось в перший раз цей будинок, ось яка ваша думка була? Саме перша. Вау. Тут без слів. Мабуть, всі, хто бачив цей будинок, у всіх така реакція. Ну, але надзвичайно. Коли ви будували з чоловіком будинок такий, ну, з цегли традиційний, коли вам запропонували ось такий новий, і, можливо, не всім одразу зрозуміли варіант, що, чи не було у вас якогось скептицизму, знаєте, трошечки? Ні, я була зацікавлена, мені було дуже цікаво побачити, що це таке, як це. Так, давайте глядачам покажемо, що там у вас далі, окрім кухні. Декілька кімнат ми бачимо, так, Анна? Так, кімнати ми вже розподілили. Угу. Це кімната моя. Ага. Да. Давайте попросимо, зараз оператор наш зайде, покаже. Так, дуже все світло. Да. Світло. Стильно. Як розподіляли кімнати? Якось, можливо, з сестрою? Хто перший зайшов, то... Я, до речі, з сестрою так теж все ділю. Хто перший забрав, то тому і пощастило. Так, далі у вас? Я свою кімнату. О, давай. Мені дуже подобається. Кругом великі вікна панорамні. У нас теж в будинку були великі вікна. Це не слабиться. Квіти у вас вже стоять. Подивіться, які соняшники гарні. У мене є мій окремий санвузол і гардеробна. Цю кімнату я вибирала по праву старшинства, бо санвузол. Вишивка ваша? Це моєї мами рушник. Сама вишивала мама? Це ви вже так теж повісили? Да. Так. Ну, правильно. Родинне. Це теж. Ну, у нас свого нічого не залишилося, бо все в будинку згоріло. Виїжджали дуже поспіхом, забрати нічого не могли. А от мами. А мами рушник зберігся? Ні, це мами вже забрали свої. Ну, так. Правильно, щоб трошки нагадував будинок рідний. Так. Так, і ще одна кімната у нас є. Давайте пройдемо, подивимося. І... Це кімната молодшої сестри. Ця кімната... Це вже не розкажу. Так. Да. Вона подвійного призначення, про це вже пізніше вам розкажу. Так, про подвійне призначення. Все в 3D-будинку. В 3D-будинку є все, крім ідеального інтернету. Зв'язок, так. Але, слухайте, зв'язок всюди зв'язок. Дивіться, ми познайомилися, ми перші гості, фактично, в цьому 3D-будинку, цієї дивовижної сім'ї, про яку ви почули і побачили. От, і, можливо, це символічно, що герої нашого часу у такому абсолютно цікавому, новомодному будинку. А за мить, коли Христина налагодить зв'язок, ми почуємо усі інсайти, як цей будинок будувався, скільки він коштує, як він взимку, що з вікнами, технологія, чи можливо це все наштампувати так, щоб ми всі жили у 3D-країні, фактично. За мить. Я навіть трохи зрадів, що зірвався зв'язок у нас з 3D-будинком новим. Чому? Тому що родина, яка живе у цьому першому в Україні 3D-будинку під Києвом, тільки заїхала. Знаєте, от ти на валізи зайдеш, ти так соромишся, тут ще й телебачення. Господи, думаю, зірвався зв'язок, і слава Богу, вже відпустимо людей, щоб трошки їх не соромити. Але зараз Христина Буковець, вона з експертом у цьому будинку, першому 3D-будинку, розкаже, як він влаштований. Всі питання, які вас цікавлять, просто зараз наживо. Христино. Христю, тобі слово передаємо, так, розкажи вітаю, про цю технологію. Вітаю ще раз, колеги. Так, ви вже, власне, ось побачили, який вигляд має ось цей 3D-будинок зсередини. Але мені особисто, я думаю, багатьом дуже цікаво, як же він будувався. Що це за технологія і взагалі як відбувається процес 3D-друку будинку. Про це нам зараз обов'язково все розповість керівниця стартапу створення 3D-будинків, очільниця благодійного фонду, які займалися, власне, будівництвом ось цього будинку в Ірпені, Інна Фурман. Доброго ранку, Інна. Невеличкий спойлер, те, що я дізналася про цей будинок, що це дуже швидко, що, власне, стіни ви надрукували, ну, трошки більше, ніж за дві доби, це правда? 58 мотогодин. Все вірно.
За рахунок чого так швидко? За рахунок самої технології. Адаптивні технології, вони допомагають нам друкувати дуже швидко. До речі, давайте ми почнемо вводити нові поняття. Не будівництво будинків, а все-таки друк будинків. Ага. Оскільки ми наш будинок надрукували. Не наш, дівчат. Уже дівчат. Тобто правильно казати саме друк. Так, ви знаєте, мені здається, що з часом ми навіть на законодавчому рівні введемо нове поняття, де буде зазначатися про те, що є будівництво будинків, а є друк будинків. Стосовно стін, стосовно швидкості, я попрошу зараз нашого оператора показати ось ці стіни, вони дуже цікаві, вони абсолютно не схожі на звичні рівні стіни, вони ніби з таких мотузок з бетону чи не бетон, що це? Ми їх називаємо лагідно ковбасками. Взагалі, по-правильному, це екструзії, шари екструзії. Коли ми друкуємо, потрібно 7 хвилин для того, щоб наша чарівна суміш, цементно-піщана, яку для нас розробили, саме для нашого принтеру розробили Хенкель, вони постаралися так, щоб через 7 хвилин суміш набирала міцності, і після першого шару екструзії ми маємо можливість уже другий проводити. Угу. Скажіть, будь ласка, чи не буде холодно в такому будинку? Тому що зараз літо, вже скоро зима. Як тут з терморегуляцією, з теплоізоляцією? Ми зробили отримали сертифікат енергоефективності, і по сертифікату наш будинок проходить як клас Б. Однак, якби ми встановили тепловий насос, будинок відразу був би по класу А. Угу. Якщо порівнювати давайте спершу так, трошечки, що клас А, клас Б, не всі розуміють, що. Давайте так. Дуже багато висоток будується взагалі, у нас є 7 класів, так? Дуже багато висоток будується за 4-м класом. Наш будинок по 2-му класу. Якщо перший клас, він дуже тепленький буде. В цілому наш будинок товщина стіни 60 см. Однак, потрібно розуміти, що сама технологія, вона передбачає можливість робити товщину стіни будь-якою. 40, 60, 70, будь-якою, немає значення. Якщо коротко, то тепло буде. Ой, буде. А ще й тим паче, дівчата почнуть обійматися, тут обживати. Ви знаєте, як буде тепло від обіймів? Це беззаперечно. Ще дуже цікаве питання – гроші. Скільки коштує взагалі ось цей будинок? Саме цей будинок, він безцінний. Оскільки ми вклали сюди душу, і кожен з партнерів, який надавали від себе найкращу продукцію, оскільки вони хотіли показати і допомогти дівчатам, і показати те, що вони виготовляють, то, звісно, він безцінний. Це зрозуміло. Квадратний метр друку, будинку. Тоді давайте по-іншому сформуємо. Давайте так. Якщо би стало питання надрукувати схожий будинок, якщо ми говоримо про фундамент, стіни, вікна, двері та перекриття, ми говоримо орієнтовно про 700 доларів за метр квадратний. Ми підрахунки робили орієнтовно 2 місяці тому, для того, щоб зрозуміти все-таки, що по ринку, яка вартість. Давайте для тих глядачів, хто у нас гарно рахує, а тут скільки метрів квадратних? 130. То всі можуть порахувати. Всі гарно порахували, але душа не оцінюється, це головне. Вона безцінна. Дуже дякую вам, Інна, дуже цікаво. Ось такі новітні технології майбутнього вже, власне, ось тут і зараз в Ірпені. Колеги, Христино, ми тобі заздримо. Будь ласка, обійми героїнь, які перехвилювалися на новосілля. Нехай їм буде там тепло і затишно. Передай їм вітання від нас. Тому що, знаєш, такий просто, всередині йогке все, коли ти просто стаєш свідком чогось нового, можливо, якогось нового великого етапу. От, і хто знає, може, за років 5-6 у нас буде абсолютно велика 3D-країна. Дякую, Христина Биковець, з першого 3D-будинку в Ірпіні під Києвом, де родина, яка пройшла дуже важкий героїчний шлях, вже живе в своєму будинку.